Наш ефір триває, друзі. Дякую, що ви з нами. Говоримо сьогодні про підтримку України, зокрема, з боку наших міжнародних партнерів. Катерина Деркач, Олексій Гоман будуть з вами цю інформаційну годину. Найближчу цю годину точно ми з вами. Дякуємо за довіру. Канада офіційно приєдналася до авіаційної коаліції, яка, зокрема, включає тренування українських пілотів та обслуговування авіамашин. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовко. Про домовленості досягнули під час візиту прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо до Києва. Країна також посилить санкції проти Росії. З нами на зв'язку Микола Давидюк, політолог. Пане Миколо, вітаємо вас. Отже, Доброго дня, дуже радий вас чути. Навзаєм. Візит Джастіна Трюдо, він, власне, він не те, що навіть не анонсувався. Про його перебування в Києві стало відомо буквально перед самісіньким від'їздом і відбуттям його зі столиці української. Власне, чеканий, не можемо не сказати, що не чеканий візит, надзвичайно чеканий, але наскільки він є важливим і чому була от така от дотримана конспірація до прямо останнього моменту, на вашу думку? Давайте від загального почнемо. Я думаю, це все через нашого потворного ворога, який намагається, бачите, зірвати ось ці маршрути наших топ-гостей, супергостей, які допомагають нам такими речами, як зброя, гроші, політична та дипломатична підтримка. Ну і зрозуміло, що Канада – один з найбільших друзів і союзників, навіть попри те, що ми знаємо, що ліберальна партія не найбільший фанат війни, і ліберальна партія явно намагається все вирішувати виключно там в мирний спосіб, але 2 мільйони українців, скажімо, серед електорату, ну і Христя Фрилін в обміні Джастіна Трюдо роблять все-таки своє. Ну і зрозуміло, що вони намагаються десь бути, скажімо так, якщо не надто далеко від Британії і Штатів, то хоча б намагається бути ближче до них в кількості допомоги, і в якості цієї допомоги, ну і знову ж таки в стабільності цієї допомоги. Джастін Трюдо був у нас минулого року, приїхав і зараз. Але ми розуміємо, що кожен візит для такого кожного високопосадовця – надзвичайні ризики, надзвичайні елементи безпеки, які треба дотримуватись максимально. Ну, але бачимо, приїхали, супер. І це якраз таки для нас дуже гарний сигнал, для нас це велика підтримка. Ну, і тим більше, що це країна G7. І якраз таки авіакоаліція – це те, що допоможе врятувати тисячі життів наших солдатів, ну, і, відповідно, знищити тисячі життів окупантів і звільнити нашу територію. Тому, насправді, візит можна вважати більш ніж вдалим, успішним, а Джастіна Трюдо – таким гостем, якого завжди в нас чекають. Пане Микола, зараз бачимо, що різні країни ніби на випередки намагаються докластися до якраз або навчання українських пілотів, або навіть до питання постачання своїх винищувачів нових поколінь. І от Канада теж, зокрема, приєдналася до цієї коаліції. Як вважаєте, яка буде її роль у цій програмі? І чи дійсно спостерігаєте от якраз те, що деякі країни просто починають боротися просто за цю першість саме у цій авіаційній коаліції? Я думаю, що, можливо, навіть не так, як боротися, скільки Україна зараз намагається в своїй по цій колоді партнерів тасувати лідера через те, що в цих велогонках, да, перший, хто їде, на себе отримує найбільше ударів. Найбільше цей опір повітря. От так само політичних ударів найбільше отримує лідер. От якщо Польща пробивала для нас максимально сильно за рахунок свого лідерства, пробивала танкову коаліцію, да, леопарди, ми пам'ятаємо, то зараз нам треба трошки видозмінити стратегію, тому що Росія це чекає, вона очікує. Але, як казав Бен Волес, що Україна б'є неочікувано там, де Росія цього не жде. То ось тут для нас дуже важливо трошки міняти стратегію, щоб Росія не очікувала, не готувалась і не могла зірвати наші плани. Тому тут, я б сказав би так, швидше я бачу, що Україна намагається хитрити, змінювати лідера гонки для того, щоб швидше отримати те, що ми поставили собі за ціль. Давайте поговоримо тепер про ще одну тему. Бачимо, як на очах просто збільшується перелік так званих миротворців країн, які намагаються запропонувати свої якісь в лапках мирні плани. Нещодавно була Індонезія, яка вже напряму там декларує нові віяння Кремля щодо окупованих територій. Мовляв, давайте проводити там референдуми так звані. Долучилися африканські країни після візиту до Росії. Група африканських країн теж запропонувала свій мирний план.
напевно, написаний під друківку Кремля. Утім, тепер от будуть вони пропонувати його вже безпосередньо під час свого візиту в Україну. Як вважаєте, чого, яких основних там тез варто очікувати у цьому африканському мирному плані? Чи буде він схожий там на той самий індонезійський або на китайський? Я сьогодні бачився з послом однієї з африканських країн, який, власне, готує цей візит. Насправді, візит дуже феноменальний, навіть не те, що з точки зору мирного плану. Більш за все, що він нам не підійде, і ми їм дуже красно подякуємо, запросимо ще в Україну на відбудову, можливо, підпишемо якісь зернові угоди, можливо, будь-які інші, можливо, ми їм приїдемо, щось там збудуємо. От, але точно не вони нам будуть будувати світле майбутнє, це явно не та політична вага, яка може повпливати на Росію. Чи може це бути інструмент, використаний Росією проти нас? Може, але не така складна загадка, щоб ми її не розгадали. Папа Римський, індонезійці, африканці, будь-хто інший, хто несе сюди мир в плані, написаний російською мовою, явно тут нашого погодження не отримає. Ну, ходять. Така військова класика, до Голди Меєр теж. І письменники з Парижа приїжджали, і художники із Лондона. Ну, але Арабію все-таки переконала ізраїльська зброя і переконав якраз таки талант багато в чому Генрі Кісінджера. Ну, зараз, благо, Кісінджер участі в цій війні не бере, але є багато інших впливових переговірників, які можуть допомогти Україні здобути саме те, що ми хочемо. Дивіться, я думаю, що африканські країни, їх приїзд дійсно символічний. Так багато африканських президентів сюди ще не приїжджало. Цей рік взагалі ми можемо назвати роком України і глобального півдня, нашого виходу на континент Африка, на континент Латинська Америка з дипломатичної точки зору і політичної точки зору. Ну, тому що економічно ми мінімально були присутні, військові точки зору ми теж трошки були присутні, трошки навіть енергетично там підкуповували в Кадафі колись газ. Але якраз таки сильних політико-дипломатичних кроків у нас не було. Зараз ми відкриємо, я думаю, що якщо вдасться зробити всі плани, це буде найбільша кількість посольств, які будь-яка країна відкрила за цей рік. Тому це добре. І давайте про це детальніше, пане Микола. Вони на континент і розкажуть про Україну. Давайте про це трошки детальніше. От навіть на саміті цієї формули миру, про яку нещодавно говорив президент Володимир Зеленський, який має відбутися в липні, туди планують залучити країну цього самого глобального півдня. Ми говоримо там і про ту ж Бразилію, з президентом якої там не зустрівся Володимир Зеленський. Так, і знаємо про позицію президента цієї держави щодо свого ставлення і до Володимира Путіна, зокрема. Туди ж хочуть залучити там і Китай, і, ймовірно, ще й африканські ці країни. От те, як Україна почала взагалі свою дипломатичну роботу на цих напрямках, чому так довго, наприклад, там не було суттєвої там роботи в нас із представниками цих країн, такої, яка могла б навернути їх на наш бік у цьому протистоянні із Російською Федерацією, і знову ж таки, чого очікувати від цієї роботи в подальшому? Ну, дивіться, скажімо так, ми можемо їх збирати навколо формули миру, і знову ж таки, як говорять інсайдери, що цей захід більш за все відбудеться ближче до Дня Незалежності, або, можливо, навіть на сам День Незалежності. Але ми можемо збирати під приводом миру, але насправді хочемо їх використати щодо створення трибуналу на базі ООН щодо покарання. Бо спецтрибунали, які придумані, не найефективніша історія, хоча дуже швидка. Україні все ж таки треба пройти повну процедуру, тому що масові вбивства через руйнацію Каховської ГЕС, викрадення дітей, зґвалтування людей, вбивство українців виключно щодо національного признаку. Це все геноцидальні речі, які повинні каратися на майданчику ООН. А як би нам подобались якісь країни, не подобались, їхні голоси нам потрібні. Тому зараз потрібно якраз таки увімкнути всі політико-дипломатичні інструменти, щоб ці країни об'єднати навколо України, зробити їх нашими союзниками, партнерами, друзями, і зробити так, щоб вони потім проголосували за потрібні нам рішення на майданчику ООН, щоб військових злочинців, таких як Путін, Шойгу, Кадиров і вся їхня камарилья разом з Пригожиними, Медведєвими і решта тими, хто радіє і організовує вбивство на території України, щоб вони відповідали. І ось це якраз дуже важливий момент якраз цього панібратства з африканськими, латиноамериканськими країнами, Китаєм, азіатами, для того, щоб їх перетягнути от якраз на сторону справедливості, а не на сторону диктатур, де вони зараз можуть помилково знаходитися. Тому для нас ось ця робота, вона важка, рутинна, вона не завжди здається такою найбільш привабливою з точки зору контрнаступу, але її треба робити, тому що це та робота, яка потім дозволить правильно завершити війну покараннями злочинців і виплатою репарацій. Угу.
Пане Миколо, можна вас запитати? Ви просто згадали про підрив Каховської ГЕС і не можу насправді не задати наступне. Як ви взагалі, от з того, що ви відстежите, з того, що ви бачите, як взагалі міжнародна спільнота реагує на цю історію, яку називають вже найбільшою техногенною катастрофою, принаймні останніх десятиліть, так точно, бо реакції від Міжнародного Червоного Хреста ми не бачимо, реакції від ООН ми не бачимо. Ми не бачимо, зокрема, Червоний Хрест, український, так, є на Херсонщині, він рятує там, він допомагає вивозити там людей, евакуювати їх. Але глобально такі великі організації, які, власне, були створені для цього, ми чомусь їх не помічаємо серед тих човнів і серед тих людей. Я багато дивлюся і спілкуюся з такими організаціями. Мені здається, маленького і середнього рівня благодійні фонди і благодійні організації допомагають світові і Україні більше, ніж великі, спеціально створені для цього, на мільярди профінансовані, взагалі не справляються з тим, за що беруться, за що бралися. І це говорить про те, що десь вони в чомусь себе атрофували. Ну, для прикладу, організація Global Kitchen, та, типу, кормила людей в рази більше, масштабніше і допомагала, ніж Червоний Хрест ООН разом взяти. Ну, Червоний Хрест ми спостерігаємо в Білгородській області, який допомагає там місцевим, їм надає гуманітарну допомогу. Гроші. Але чомусь на Херсонщині, гроші, так, а чомусь на Херсонщині їх нема. Ні грошей, ні гуманітарної допомоги, ні їхніх жилеток. Я вам дам відповідь, чому так. Це організації, створені імперіями. Не для блага тих, хто були колоніями. Червоний Хрест – це імперська організація, яка створена для обслуговування Москви, Парижа, Пекіна, там інших країн. Але не для того, щоб допомагати реально тим, кому треба допомагати. Дуже часто, щоб начебто слідувати своїм правилам, вони починають підігрувати Москві. І кажуть, що це начебто нормально. Ну, я думаю, що українське лідерство і наш приклад зламає цю дурну парадигму. Так не повинно бути, коли людей вбивають, вони йдуть до окупанта і виплачують їм гроші. Ну, так це ж взагалі фашизм в чистому вигляді. Ну, типу, і я думаю, що все-таки і ООН, і Червоний Хрест по завершенню цієї війни зазнають реформ. І ці реформи почнуться з України. І знаєте, якщо світ до цього нам нав'язував реформи, то зараз ми світу нав'яжемо реформи. Тому що є дуже проста різниця між чорним і білим, між добром і злом. Але ці організації не слідують цій різниці. Вони навпаки показують, коли нам дамбу взірвали, росіянам платять гроші. Ну, чи, наприклад, коли цей хлопець-фотограф, який зробив прекрасний акціонізм, коли на ці автомобілі, які стояли на паркінгу, взагалі нікому не потрібні в день, коли б ці автомобілі могли рятувати людей на Херсонщині, ООН, так. І він написав, що вони useless, вони не потрібні, вони безкорисні, як і, власне, сам ООН. А ООН виходить на другий день, ображається на Україну, ноту протесту, слюна жел збрижать, типу, що ви такі погані, що ви на нас, значить, коли тонули, випадково змарнували нашу білу сорочку. Ну, от такий ООН зараз. У них затягнувся просто вівторок. Той, що день російської мови, вочевидь. Ми почали з візиту Джастіна Трюдо в Київ. Давайте, власне, і закінчимо. Але закінчимо таким от бантиком. Назвемо це так. Джастін Трюдо пообіцяв, що літак «Руслан» українського виробництва, але російської компанії «Волга Дніпр», який стоїть на литовищі в Торонто і стоїть там з 2022 року, з 20 лютого, якщо не помиляюсь, тобто за 3 дні до, чи за 4 дні до російського вторгнення масштабного в Україну, він тепер, можливо, підслужить і прислужить Україні, повернеться на батьківщину, де його, власне, вироблено. Як ви сприйняли такий подарунок? Подарунок, щойно буде проведена повна процедура конфіскації цього літака, що він буде переданий українській стороні? Подаруночок, ну, такий. Це крок до маленької української мрії. Ми її велику мрію відбудуємо, а зараз почнемо з маленької. Руслан – це така менша копія нашої гордості, але важливий тут прецедент конфіскації і передачі. Ось так ми зробимо з сотнями мільярдів російських доларів, заарештованих в Штатах, в Європі, в Швейцарії, в Канаді і в інших країнах, і передамо. Тому Трюдо робить насправді в рази більшу послугу, ніж вона є насправді. Він створює юридично-фінансово-політичний прецедент. Коли всі кажуть, ми не можемо, ми кажемо, але ж Канада зробила, робіть.
Спочатку літак, він коштує там десятки мільйонів доларів. Потім передадуть компанію сотні мільйонів доларів, а потім передадуть статки якогось олігарха, там десятки мільярдів доларів, а потім всіх олігархів сотні мільярдів доларів. І ці гроші підуть на відбудову Каховки, Київщини, Сумщини, Херсонщини. Всього, де треба буде, ми ці гроші будемо використовувати. Тому що не буде так, що окупант, який напав вночі на країну, за це не заплатить. Вони будуть платити і в на полі бою, і це вже почалося. Ми зараз бачимо звільнення успішно українських сіл по кількох напрямках. Ну от вони заплатять це фінансово. Ну і зрозуміло, що вони заплатять в газі на лаві підсудимих. Угу. Дякуємо, дякуємо, пане Микола Давидюк. Хоча можливо, мені здається, знаєте, після Каховки не всі доживуть, угу. Але це вже інша історія. Тому дякую вам. Я вас почула. Дякую вам надзвичайно. Справді, ну такий, хай це буде перша ниточка в ту українську сорочку, яку спершу починає ткати Канада, а весь світ до цього ткацтва доточиться. Дякую дуже, Микола Давидюк, політолог, був з нами. Говорили про, зокрема, про візит Джастіна Трюдо до Києва. Говорили також про реакцію світу на вибух, який причинили окупанти на Каховській ГЕС. Поговоримо далі про це із нашим наступним гостем. Зокрема, от про реакцію низки міжнародних організацій теж на підрив Росією дамби Каховської. Вона виявилася достатньо млявою у ситуації, коли необхідні були термінові професійні дії. Вони зволікали та ухилялися від конкретики. Так, от представник Офісу Верховного комісара ООН з прав людини Джермі Лоурен заявив, що нібито не можна оцінити, чи є підрив Каховської гідроелектростанції російським воєнним злочином. А так як Росія не допускає представників ООН до місця вибуху, то з'ясувати ці обставини складно. Міжнародний комітет Червоного Хреста утримався від надання допомоги населенню лівобережних територій Херсонщини, бо не отримав дозволу від окупантів. Після критики цієї бездіяльності зі сторони президента Зеленського та МЗС України ООН заявили, що розуміють розчарування української влади і розповіли про триетапний план реагування, а саме вивезення людей, доставку життєво необхідних речей та оцінку довгострокових наслідків. Як заявила заступник генсека ООН Мартін Гріфітс, ООН виступить із закликом надати Україні додаткові кошти для допомоги потерпілим, але хоче і просить зачекати кілька тижнів, щоб побачити весь масштаб наслідків катастрофи. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 10-17 роках, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо. Вітаємо вас. Щирі вітання. Володимир Зеленський назвав реакцію таких міжнародних організацій, як ООН і Червоний Хрест, шокуючою, це цитата. Як би ви оцінили взагалі, чому така реакція млява, достатньо і не швидка? Хоча дійсно ці організації створювалися якраз для того, щоб реагувати саме на такі виклики, як от цей теракт на Каховській ГЕС? Ну, треба розуміти, що в ООН, в секретаріаті ООН працює величезна кількість росіян, які начебто там працюють по контракту, але все це колишні працівники Міністерства закордонних справ та агенти зовнішньої розвідки та військової розвідки під прикриттям, які начебто там делеговані від російської сторони з легендованими там своїми біографіями. Значить, вони перекрили фактично в секретаріаті ООН і в представництві в Женеві, де знаходиться і Червоний Хрест, фактично всі департаменти. Значить, в кожному департаменті є їхня людина, якщо не директор, в іншому департаменті заступник. Якщо в іншому не заступник, то в іншому ще за завідділ. Якщо не завідділо, то якийсь провідний експерт. Всі в сітки покриті підрозділ Організації Об'єднаних Націй. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб у випадку якоїсь надзвичайної події блокувати прийняття якихось оперативних рішень. Ну, ви маєте розуміти, що перший заступник генерального секретаря ООН – це росіяни. Ви маєте розуміти, що керівник відділення ООН в Женеві – це величезна структура, там низка міжнародних організацій, трошки менше, ніж в Нью-Йорку, там очолює це росіянин. Підрозділ ООН по боротьбі з тероризмом очолює росіянин. Ну і ви ж розумієте, що коли готувалася Москва до підриву дамби, ясно, що це мало і супроводжуватися інформаційно. Тому Кремль інформаційно зразу запустив дезінформацію про те, що це зробила українська сторона. Це певною мірою дезорієнтувало міжнародну спільноту, деякі ЗМІ і так далі. І тому, звісно, ця така дуже незрозуміла реакція, особливо від структур міжнародних
які працюють в системі Організації Об'єднаних Націй. Значить, начебто росіяни сказали, дивіться, у нас же ж збитки якраз з тієї сторони, де ми тримаємо. Крим недоотримує воду і так далі. Явно, що це все це на користь української сторони. Ну, між тим, ми знаємо ж супутникові знімки про те, що був вибив попередній. Ми знаємо і вже про перехоплення радіозв'язку, де говорилися терористи, які це все робили, що щось пішло не зовсім так по плану, як вони хотіли. Ну і врешті-решт треба розуміти, що Сталін теж підривав Дніпрогес в 41-му році. Він думав, що він зупинить просування вермахту. В результаті затопив сотні українських сіл, ну десятки точно, а от постраждали майже 100 тисяч загиблих. І це не тільки селяни, колгоспники, але й навіть червоноармійці, які нічого не підозрювали, що буде така акція з Кремля по підриву цієї найбільшої в Європі гідроелектростанції. Тому аргументація Кремля, що начебто вони більш постраждали, чим правобережжя, яке, власне кажучи, географічно трохи вище, ніж лівий берег нижче, тому він постраждав більше, абсолютно недоречна. Тому що Кремль просто не прораховував свій ідіотський план по опланованому підриву ГЕС, коли він хотів затопити, можливо, не таку велику кількість територій, а все пішло не по плану. Але нас це не хвилює, тому що це злочин планетарного масштабу, це акт тероризму, це воєнний злочин і це злочин проти людства, за який, звісно, має відповідати Кремль і його політичне керівництво. Так що головне бажання українських громадян, це звісно, щоб Путін горів у пеклі, це 99%. 1% бажає, щоб Путін закінчив десь у себе в ванні, але бажано під водою. Тому, що стосується, ще раз повертаюся до міжнародних організацій, їх реакція така, яка є. Треба розуміти, що вони проросійські, і поки ми не викинемо Росію з низки цих міжнародних організацій і її представників, вони будуть ось такими, начебто повільними і начебто, бачите, не зовсім об'єктивними. Ви ж зрозумієте, чому в Білгород поїхала допомога, а сюди ні. Так тому що в секретаріаті ж цих організацій працюють росіяни. Вони ж знають, кому цю надавати допомогу і коли. Студія. І це насправді так, надзвичайно те, що дивує. Це жахає, це викликає навіть, дозвольте використати таке слово огиду, що в області Білгородській Червоний Хрест Міжнародний бачить проблему, готовий туди кидатися, допомагати, видавати навіть, не окрім гуманітарної допомоги, ще й гроші. Але трагедію, яка вчинилася, яку називають, повторюся, одною з найбільших техногенних катастроф за останні десятиліття, те, що сталося з рук окупантів за рахунок їхнього терористичного акту, сталося на Херсонщині, цей самий Червоний Хрест не помічає, навіть коли ти майориш доказами у нього перед обличчям. Пане Олександре, от те, що ви кажете в секретаріаті Червоного Хреста, в секретаріаті ООН, в цих таких міжнародних організаціях, там є інтервенти російські. Це зараз так повелося? Це останніми роками? Чи насправді від часів створення цих організацій так було заведено? Чи це, можливо, навмисно створювалася така ситуація? Розтлумачте, щоб ми краще розуміли. Ну, вони десятиліттями туди заходили, тобто це не останні ріки стало так багато. Там є квота, Росія має велику квоту, вони ці квоти постійно заповнюються. Ну, ось, наприклад, у нас була місія, спеціальна місія спостережна в ОБСЄ в Києві. Ці місії 10% 8 складу, це у нас війна на Сході, а тут 8% складу місії ці росіяни у нас працюють, які начебто посередньо ОБСЄ, чи вони працюють на те, щоб закінчити швидше війну, чи допомогти закінчити цей конфлікт тоді і так далі. Тобто закривали спеціальну місію, цю моніторингову місію в Києві, в Відні назначили спецпредставника по закриттю, а виявляється, чоловік у неї росіянин з Москви. Так що, ну, там працюють давно, серйозно і системно. До цього треба розуміти, от уважно підійти, до речі, вивчити всю цю схему, передати генеральному секретарю
все те, що ми бачимо, це ж відкриті дані, хто в них там працює і так далі. І хай приймають організаційні рішення, тому що там представники країни-агресора не можуть там представляти таку величезну кількість місць, і які за допомогою цієї системи, вони між собою всі поєднані, тому що їх же координують спеціальні служби, це служба зовнішньої розвідки, як правило. І, значить, ця координація відбувається постійно, і зрозуміло, вони, у них є коло друзів у кожного, в своєму департаменті, в сусідньому департаменті, вони доносять якусь псевдоінформацію, якусь брехню, когось підкуповують, когось запрошують в гості і так далі, як друзі і так далі. Тому вони працюють там системно давно, і, на жаль, ось маємо такі результати. В Білгородщині вони є, а на Херсонщині їх нема. Пане Олександре, якщо говорити про розслідування безпосередньо теракту на Каховський ГЕС, так, ми чуємо від багатьох країн наших союзників про те, що треба створити якусь комісію, так, або окремий слідчий орган, який має зібрати всі докази для того, щоб потім довести провину саме Російської Федерації. Поки що доволі обережні заяви чуємо, що, мовляв, варто розібратися. Утім, ми розуміємо, для того, щоб Росія понесла відповідальність, треба зібрати доказову базу. Беззаперечно. Утім, вже звучать тези про те, що Росія теж має бути у цій слідчій групі. Наскільки участь Росії, наприклад, в такому процесі розслідування вибуху на Каховський ГЕС може завадити її результатам? Об'єктивності. Об'єктивності, насправді, розслідування його результатів. Бачите, вони ж тримали цю ГЕС, тому без них же ж не обійтись. Треба у них щось брати інформацію, треба у них щось брати. Вони мають передавати щось, якісь, вони мають допускати до місця події і так далі. Тобто, на жаль, виходить, що в такій ситуації без них не можна. Інша справа, що до слідчих дій їх не допускати. Це вже інша справа. Тому слідчі мають бути з інших країн і так далі. А те, що вони, скажімо, не допускають представників ООН на лівобережжя, так це не слабкість ООН, а це слабкість Пане Олександре, я перепрошую, Туреччина. Так, пане Олександре, договоріть, будь ласка, вибачте. Да, російської сторони, чого вони їх не пускають? Да, тому що ж там зафіксують ця нейтральна структура, масові такі речі, що всі за голову візьмуться. І це буде відомити. Тому їх і не пускають. І від цього їх авторитет страждає. От нашим представникам ООН зараз на це треба бити. До наших представників в Женеві, в Нью-Йорку постійно їх давать, ставить питання і так далі. Робіть щось, допомагайте, активізуйтесь і так далі. Пане Олександре, утім, Туреччина, так, яка зазвичай виконує роль посередника між Україною та Росією в контексті обміну полоненими, в контексті зернової угоди, от вона пропонує, дійсно, президент Ердоган пропонує включити російських представників саме в слідчу комісію. Тобто не просто, щоб вони допустили, а то, що там були представники, от саме слідчі російські. От я про це кажу, оце наскільки реально може завадити. Так. Здається, ми вже відповіли, і Подоляк відповідав, по-моєму, і ЗМЗ говорили, у нас така схема абсолютно не цікава, щоб росіяни саме себе проти себе проводили слідчі дії. Це неприпустимо. Свідомий Ердоган того, що він пропонує? Звісно, свідомий. Тому що він на контактах з Росією має теж свої певні здобутки, тому що Росія інвестувала там в ядерну енергетику Туреччини 17 мільярдів доларів. Зараз цієї атомної електростанції найбільше буде, мабуть, на континенті атомна, де вони будують за свої кошти, як інвестиція в Туреччину. Так що вплив російський там найбільший. В Стамбул – це місто, де одне з найбільших присутність росіян зараз. Це Об'єднані Арабські Емірати. Друге місце – це Стамбул. Там працює вовсю бізнес. Станції Туреччина не вводить і так далі. Тому по пропозицію Ердогана ми вислухали, подякували, але будемо розмовляти з європейцями, і судді мають бути з Гааги. Бо там професіонали, і там вони розберуться, хто, що і як студія. Пане Олександре, говоримо про те, як ООН відреагувала, як Червоний Хрест відреагувала на всю цю жахливу ситуацію на Херсонщині з підривом окупантами ГЕС. Але для вас особисто є приклади того, як потрібно було і як, зрештою, відреагували інші міжнародні організації і країни
так, як мали би? Коротенько, маємо буквально хвилиночку. Ну, як мали би, як є, це різні речі. От, відреагували так, як є, робимо висновки, значить, працюємо і так далі. Ставимо планку вище для цих міжнародних організацій, інакше їх ефективність знижується. Ще раз нагадуємо, чому вони їдуть на Білгородщину, тут їх нема, де ситуація в тисячу разів гірша, ніж там. Як можна кваліфікувати ці дії? Хто приймав рішення про те, що на Білгородщину поїхали, а сюди не приїхали? Хто таке рішення особисто, персонально приймав? Тому ці всі речі треба відслідковувати, говорити і говорити досить на підвищених тонах. З ними говорити не тільки в Києві, а треба говорити в Нью-Йорку і в Женеві. І ставити ці питання дуже суворо і оперативно. Наші посли там присутні, мають робити ці демарші. Угу. Студія. Почули вас, сподіваємося, що почують вас, напевно, і, сподіваюся, і в тих містах і тих країнах, які ви назвали, в тому ж ООН і в тому ж Червоному Хресті. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія, в 2010-2017 роках був з нами. Дякуємо за вашу експертизу. І рухаємося далі. Давайте говоримо про підтримку, але вже в оборонному секторі. Так, от, наприклад, за неї президентові Польщі Анджею Дуді подякував Володимир Зеленський, обговорили подальші першочергові потреби для фронту та очікування від саміту НАТО у Вільнюсі. Він має зафіксувати алгоритм вступу України до Альянсу. Саме це от відбудеться на саміті НАТО, вважає заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. Він припускає, що проблем з ухваленням рішення щодо України не виникне попри консенсусний механізм ухвалення рішень і право вето країн-членів Альянсу. Нагадаємо, Україна прагне стати членом Північно-Атлантичного Альянсу невдовзі після воєнної перемоги над Росією, хоче отримати гарантії цього на саміті НАТО у Вільнюсі, який відбудеться 11-12 липня. Андрій Вігірінський, юрист, аналітик, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо. Доброго дня. Пане Андрію, допоможіть розібратися. Бачимо, що поки що серед заяв європейських лідерів, наших партнерів, таких як Сполучене Королівство Франції, їхні заяви свідчать про те, що немає єдності у думках членів Альянсу про вступ України. Утім, говорять про імовірні безпекові гарантії, які можуть бути надані нашій країні на нашому шляху до членства. Як ви вважаєте, наскільки такий варіант, які саме гарантії можуть підійти для України? І чи не стануть вони тим самим замінником? Чи не будуть вони, коли їх будуть погоджувати, не будуть планувати наші союзники, що і це і буде те, що, от, мовляв, все, що вони можуть надати Україні в плані безпеки, адже Україна твердить, членство в Альянсі, членство в Альянсі альтернативу немає. Для України членство в Альянсі, ну, є, скажімо, тою ціллю, яка визначена на рівні основного закону. Добре чи погано, це питання вже не сьогоднішнього порядку денного і не питання внутрішньої дискусії. Коли ми говоримо з вами про замінник, ми повинні усвідомлювати з вами те, що іншої форми співпраці, ніж ту, яку запропонують країни-члени НАТО, ми отримати в конкретний момент часу, напевно, не можемо. Якщо ми говоримо про форми гарантій, ці форми, вони є фінансовими, вони є військовими, і вони є зафіксовані, чи будуть зафіксовані на рівні двосторонніх зобов'язань. Ну, двосторонніх зобов'язань – це укладені договори між країнами, які, умовно, виступають гарантом. Для нас, станом на сьогодні, є очевидно, ну, вже для всіх, що питання не лише в політичній волі. Да? Тому що ми часто апелюємо до того, що є певна якась політична воля, як якийсь, ну, такий всюдисущий, повітряний, якийсь ореол, який заважає нам інтегруватися. Ця політична воля має конкретну форму вираження. Її системно виголошували і представники Сполучених Штатів, і країн Європейського Союзу. Про те, що і, ну, це не є якимось секретом, що країни НАТО не прагнуть і не хочуть допустити здійснення Північно-Атлантичного Альянсу і Російської Федерації. Це є базовий принцип, ну, який, на жаль, для нас є, скажімо, перешкодою для вступу в Північно-Атлантичний Альянс, тому що ми якраз знаходимося в цьому протистоянні, яке розпочала Російська Федерація. І доки Сполучені Штати, країни Північно-Атлантичного Альянсу розглядають Російську Федерацію як загрозу для власної безпеки, доки ця загроза існує в часі і просторі, і ми не можемо з вами говорити про те, коли вона зникне, є вкрай низькі шанси на можливу участь України в Північно-Атлантичному Альянсі. Це об'єктивна
ну, реальність, від якої ми, на жаль, нікуди не дінемося. Географію не скасувати. І, власне кажучи, з огляду на слова Марка Мілі, які прозвучали минулого тижня, він, прогнозуючи майбутнє, говорить про світ, в якому існують три наддержави, і одна із них – це Росія. То, напевно, на стратегічному рівні Сполучені Штати теж не передбачають, що Росія припинить своє існування. Для нас очевидним є те, що країни, члени Північно-Атлантичного альянсу, не будуть надсилати до України своїх військовослужбовців для участі у війні на стороні України. Ну, просто в силу базового принципу, який я озвучив дещо вище. Значить, чим вони можуть допомогти? Рівно тим, чим допомагають зараз, покращуючи стан і якість наших озброєнь і різного виду військ, ну, на іншому технологічному рівні і в тій кількості, яка достатня для того, щоб будь-який агресор, чи сьогодні це є Російська Федерація, чи це буде через декілька років Білорусь, чи, можливо, інша країна, перш ніж вчиняти певні агресивні дії по відношенню до України, прораховувала негативні наслідки для себе. І будь-яка агресія по відношенню до України носила б настільки критично, наносила настільки критичний урон і економіці, і військовим силам країни, яка захоче на нас здійснити певну якусь експансію, експансійну форму агресивних дій, що вона від цієї ідеї відмовилась. Для цього, власне кажучи, і Офіс Президента, чи минулому році, по-моєму, за участі пана Красмусова, розробив, ну, скажімо, дорожню карту того, що вони бачать гарантіями для України, і вони якраз передбачали цілий комплекс і спектр зобов'язань країн, зобов'язань, знову ж таки, які пройдуть через парламенти цих країн, і стануть для них загальнообов'язковими на рівні внутрішнього законодавства. Це і проведення системних військових навчань, це і надання доступу до технологічних розробок і спільне виробництво певних видів зброї. Uh-huh. Це озброєння України на ще вищому рівні і ще більш якісному рівні, ніж є сьогодні. І ми бачимо з вами те, що насправді окремі заяви, які з'являються зараз в інформаційному полі, вони свідчать на користування, що ці гарантії поступово імплементовуються. От коли сьогодні писали про те, що в наступному році планується постачання 5 систем протиповітряної оборони «Петріот», чим це нематеріальне втілення гарантії безпеки України в повітряному просторі. Втілення. Коли пан Блінкен заявляв про те, що стратегічна мета Сполучених Штатів побудувати в Україні спроможні високотехнологічні системи повітряних сил, ну, на базі штурмовиків і бомбардувальників, які знаходяться на озброєнні в країні Північно-Атлантичний альянс, то це одна із гарантій, яку на сьогодні Україна потребує. Тому все, що ми можемо отримати, ну, коли особливо звучать ці тези, дорожня карта інтеграції в НАТО, ну, дорожня карта – це чудово, вона, в принципі, вже нами почута декілька років. Звучить приблизно так – двері НАТО відкриті. Вони не закриваються ні для кого, хто прагне цієї інтеграції. Єдиний момент полягає в тому, що прагнення інтеграції, таке, яке існує в Україні, воно зіштовхується з прагматичними інтересами і інтересами національної безпеки країн, які є вже членами НАТО. І неважливо, чи 10 країн проти цього членства, а 20 вербально за. Достатньо однієї, яка висловлюється проти, і тоді інтеграції немає. А раз ми не говоримо про те, що для НАТО в оглядній перспективі Росія перестане бути стратегічним суперником чи загрозою, то в стратегічній перспективі наше членство і ця дорожня карта будуть зводитись до риторичних заяв, ну, на кшталт того, що ми, звичайно, після завершення війни залишимо двері для України відкриті. Єдиний момент – це коли завершиться війна, так? В політичному сенсі. Вона повинна завершити. Пане Андрію, ви згадали колишнього генсека НАТО Расмусена. Можна його процитую, верніше наведу його слова. Він сказав, заявив, що деякі країни НАТО можуть погодитись вести свої війська в Україну. І, за його словами, це може відбутися в рамках гарантій безпеки тих, про які ми говоримо, для України, до її вступу до Альянсу, до того моменту, як Україна вступить Північно-Атлантичну спільноту. Ви такий варіант розглядаєте? Чи можливий він? Чи є для нього передумови? І чи знайдуться справді такі країни? Там Расмусен, я перепрошую, лише додам, що говорив, зокрема, про країни Балтії. Так, вон там Естонія вже сказала, що, чесно кажучи, мовляв, шокована такою заявою і не збиралася. Ну, і навіть в думках там таких не було ідей про те, щоб вводити своїх військових. Утім, ймовірно, хтось інший, наші там безпосередні, там найбільші партнери, такі, як там, не знаю, поляки, Сполучене Королівство. Чи це просто наразі виглядає як фантазія, не більше?
Фантазія Расмуса. Ну, давайте так, щоб я не надзвичайно сильно девальвував значення цього висловлення пана Расмуса, бо, можливо, воно вписується в концепцію певної інформаційної операції, яку реалізовує в тому числі наші сили оборони. Да? Давайте, Насправді, є просто суб'єктивною думкою особи, яка раніше була генсеком Північно-Атлантичного альянсу. Невідомо, і судячи заяв окремих представників Кримічної Балтії, і цій заяві передували попередні консультації, пов'язані з тим, що певні країни, чи Польща, чи, допустимо, Литва, чи Естонія, готові своїх громадян відправити на конкретні проведення конкретних військових операцій в складі військових формувань Сил оборони України. А раз у нас немає такої інформації, то це просто суб'єктивна думка, і ми назвемо її навіть wishful thinking, бо, власне кажучи, це буде навіть перебільшено. Тому давайте сприймати його просто як одна із тез, яка лунає від одної із осіб, які коментують події на фронті в Україні. Угу. Добре, дякуємо, почули вас. Багато говорить про перспективи для України в гарантії безпекових. Сполучене Королівство, от Бен Волес, наприклад, заявив про те, що деякі країни на запит там України можуть безпосередньо в двосторонньому порядку надати там окремі якісь гарантії. Утім, наскільки я розумію правильно, що ми говоримо лише про військову підтримку, там, наприклад, озброєнням, про там підтримку військовими конкретними там солдатами мови не йде. Утім, якщо ми говоримо лише виключно про військову підтримку технікою, то чим, наприклад, ці гарантії безпеки будуть відрізнятися від ситуації, яку ми маємо зараз? Ми зараз отримуємо цю військову підтримку. Тобто, чим ці гарантії безпеки будуть там нам більш, не знаю, нам чим від них нам буде спокійніше, наприклад, ніж від ситуації, яку маємо зараз? Перш за все, гарантії поширюються на той період, який не охоплюється виключно бойовими діями. Тобто це і період війни, ну, активної фази ведення бойових дій, і період, який йде за ним. Ми протягом тривалого періоду часу після завершення війни не будемо спроможні за рахунок власних коштів купувати новітні системи озброєння. Не говорячи про танки, літаки чи системи протиповітряної оборони, не говорячи про те, що їх обслуговують. Плюс для нас важливо формування матеріально-технічної бази для того, щоб мати можливість осучаснити ну, як мінімум, обслуговувати, і плюс наявність фінансового ресурсу для того, щоб отримувати потужні збройні сили в кількості там 400 чи 500 тисяч осіб особового складу. Як наслідок, ми говоримо про гарантії, які поширюються протягом періоду щонайменше 5-10 років. І ці гарантії, вони знаходяться в площині не лише можливості отримувати якості гуманітарної допомоги, чи допомоги добровільної від країн, певний обмежений ліміт військової техніки, але й можливість України розміщувати замовлення на виробництво нових і самостійно їх оплачувати з часом. Тобто Ізраїль, допустимо, отримуючи військову допомогу чи певні військові гарантії від Сполучених Штатів, має можливість як отримувати допомогу безпосередньо від уряду, в межах бюджету Пентагону. Перший контракт, по-моєму, ще в минулому столітті був підписаний на 5 років і вартістю був 30 мільярдів. Але водночас він має можливість безпосередньо самостійно виставляти замовлення для американських підприємств, оминаючи навіть Пентагон. Ну, тобто без згоди відповідно профільного експертного відомства. Тому чим це відрізняється від нас, того, що є сьогодні? Сьогодні ми повністю залежимо від того, що є в наявності. І от те, що нам надають, воно не здатне в повній мірі закрити всю територію України з огляду на її розміри і забезпечити всі потреби, які ми вважаємо стратегічно необхідними для ведення війни. Ми з вами говорили ще рік тому, навіть більше, і взивали до країн-членів НАТО закрити небо. Закрити небо, давайте закрити небо і так далі. Але в кінцевому результаті, тільки через півтора року, фактично, з моменту початку війни, ми маємо можливість розраховувати на отримання відповідних штурмовиків з 4-го покоління. І тому їх ще не отримали. І це було складне політичне рішення, пов'язане з тим, чи надавати, чи не надавати, і так далі, і так далі, і так далі. Коли ми говоримо про гарантії, ці гарантії, вони є структуровані і передбачають, яка країна, за який елемент системи оборони України і Збройних сил відповідає в частині його посилення з такою номенклатурою. Тобто, якщо ми говоримо про кількість танків, то, я моделюю, в період 5 років
український арсенал танкової бронетехніки повинен складати там щонайменше 1000 одиниць. Ну, знову ж таки, моделює, це не означає, що це конкретні цифри. З них Німеччина виробляє і надає допомогу. Пане Андрію, маємо зараз буквально 30 секундочок, щоб завершити, вибачте, обмежені в часі. Давайте підсумуємо, будь ласка. Давайте підсумуємо. Ну, я начебто підсумовую ось цей. Тобто, все ж таки, ми розуміємо про те, що гарантії безпекові, хоча б в питанні постачання озброєння, так на регулярній основі, навіть після завершення активної фази бойових дій, це може бути той варіант, який забезпечить якраз нам безпеку, навіть попри те, що шлях до НАТО буде щонайменше довгий. Я правильно зрозумів? Це щонайменше те, що ми можемо використати заради безпеки власних співгромадян власної країни. І те, на чого готові наші союзники. Ну, вимагати від них більшого, хоче отримати негативну відповідь, є безпосередньо. Дякуємо вам. Дякую, що долучилися. Дякую. Андрій Вігілінський, юрист, аналітик, долучався до нашого ефіру, допомагав розбиратися у надважливій темі напередодні саміту НАТО у Вільнюсі. Давайте від війська до інших операцій, інформаційно-психологічних і тих, на що спромігся і далі продовжує спомагатися ворог, аби і розсварити нас, і зневіру посіяти. А наступальні дії українського війська змушують росіян посилювати власні інформаційні, психологічні операції, як розповіли в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України. В російських телеграм-каналах та соцмережах планують посилити розповсюдження недостовірної інформації про бойові дії Збройних сил України. Розповсюджуватимуть недостовірну інформацію про контрнаступ, його напрямки та втрати українського війська, щоб вводити людей в оману. Росіяни вже підготували старі фото та фото, які показують підбиту техніку, загиблих та полонених, інші фейкові матеріали. Андрій Шаповалов, виконувач обов'язки керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, з нами. Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаємо, чи чуєте? Вітаю. Власне, запитання перше. До чого зараз вдаються росіяни, до чого вдається ворог в умовах того, що Україна готується, а деякі військові в нашому ефірі пошепки кажуть, вже почала контрнаступ? Росіяни постійно розкидують питання неспроможності контрнаступу. На минулому тижні ми бачили заяву Путіна про те, що нібито контрнаступ український провалився, і все це спроби контрнаступу провалилися, і цими днями вони нібито спостерігали втрати військ українського режиму. Тобто на найвищому рівні побачив, як бояться росіян контрнаступу, і самі не розуміють, чого їм треба очікувати. Історія з підривом ГЕС – це безумовна історія про терористичний акт з боку росіян, який в тому числі там мав на меті відтермінувати, в тому числі і наш контрнаступ. Щодо питання, чи почався, чи не почався, я думаю, дуже хороша реклама, да, про те, що оголошень не буде. Пане Андрію, а що вони використовують? От ми згадали про те, що вони заготували фотографії, заготували якісь відео, вочевидь вони будуть фейковими. Чого нам чекати від них? Бо ми вже бачили, коли там і танк виявився не танком, а комбайном насправді, нібито підбитим українським, нібито ними. Зрештою виявилось, що то комбайн. Що вони вживатимуть? До чого? Всі можливості, вся палітра, яка в них є, вони все це будуть вживати. Це і фейкові відео, і фейкові аудіо, там перехоплення, будь-що, що може розхитати ситуацію в Україні зсередини. Це інструмент, який в них в руках, розхитати родичів, близьких, тих, хто на фронті, тих, хто втратив
своїх близьких, або вони попали безвісті. Тобто, починаючи від груп в чатах, в WhatsApp-чатах, де росіяни збирають персональні дані таких чутливих груп і потім діють точково на них саме для того, щоб розхитати ситуацію всередині України. Також вони, звичайно, розганяють за прикордонних засобах масової інформації, інформацію, дезінформацію, місінформацію, інформаційний шум, який заважає сприйняттю об'єктивних новин, створює занепокоєння серед українців міжнародної спільноти. Бо контрнаступ довго чекали і ми, і партнери, але зберігаємо режим тиші. Неперевірена, неузгоджена інформація, вона може зашкодити і Збройним силам України, і всім нам. Саме тому треба сьогодні утриматись від коментарів і покладатися лише на офіційні спіки. І не вірити будь-якій сенсаційній інформації з лінії фронту, бо, скоріше за все, до того докладуть руку обов'язково Росія. Пане Андрію, а можемо трошки практичних порад? Так, ми розуміємо, що зараз українці, усі стежать безпосередньо за тим, що відбувається на фронті, хочеться отримати якусь інформацію, тим саме для того, щоб не потрапити в пастку ворожих там саме от інформаційних операцій. Про що от варто пам'ятати? Адже всі розуміють там, так, читати офіційні засоби масової офіційні джерела інформації. Це без взагалі немає абсолютно тут немає жодних сумнівів. Утім, може ще якісь от є поради. Адже просто сидіти, знаєте, ми ж розуміємо, сидіти і чекати на повідомлення від Міністерства оборони, це було б надзвичайно правильно. Утім, в вік інтернету, соціальних мереж, як на що от перше треба звертати увагу, якщо в принципі бачите якісь повідомлення, пов'язані от з контрнаступом? Для того, щоб не потрапити в інформаційну пастку. Я переформулюю. Ми маємо чітко розуміти і не забувати, якою ціною Україна сьогодні відбиває цей повномасштабний наступ. І кожен, і кожна мусять сьогодні боронити країну власними діями і не чекати, що хтось це зробить за тебе. Тому тільки так переможемо, і в тому числі це стосується і сприйняття інформації. Найстрашніше, що сьогодні є, це оце відчуття неминучого внутрішнього конфлікту, котре всіма силами розхитують росіяни. Це і фейки там про примусову мобілізацію, це фейки про роздачу повісток, це фейки там про якісь наші проблеми внутрішні, релігійні, там мовні, культурні. От російська дезінформація, вона не має ввести нас в оману будь-якими заявами про внутрішній розкол і внутрішній конфлікт всередині України. Це сьогодні найболючіше місце, де росіяни намагатимуться саме залити величезну кількість дезінформації. Власне, які можна оці маркери знову назвати, вкотре пояснити нашим глядачам і водночас і нам теж журналістам, на що зважати, що от таке прям, що чорним по білому маякує про те, маячок про те, що це точно ІПСО, це точно фейк. Я знаю, що ви мені запропонуєте підписатися на телеграм-канал Центру протидії дезінформації. Я це вже зробила. Стежу за всіма вашими новинами. Але оці маячки для наших глядачів. Озвучте ще. Рекомендую також підписатися на Facebook сторінку, на YouTube, на Instagram, на TikTok. І єдине, що можемо ми порадити, таке найдієвіше, це інформаційна гігієна. Споживайте інформацію обережно, споживайте інформацію дозовано. Не перенасичуйте себе там величезною кількістю телеграм-каналів. Бо, скоріше за все, компетенції там звичайної людини, яка живе в своєму інформаційному просторі, навряд чи вистачить, щоб точно визначити для себе, що оце ось
точно і ЦО, і те, про що ви кажете, що не існує сьогодні такого інструментарію, щоб отак швидко і компетентно підбити швидко підсумок, де і ЦО, де не і ЦО. Росіяни сьогодні добре володіють технологією створення інформаційної бульбашки. І біда для людей у разі, коли вони стикаються з інформацією, саме потрапляння в інформаційну бульбашку. І ПСО – це не якась окрема операція. Мова йде про гібридні величезні операції. От давайте про це трошки детальніше. Ми ж розуміємо, що цим займаються не лише пропагандисти, а й спеціально там... ...в релігії, мові, в інших напрямках. Якщо ви бачите щось сенсаційне, якщо ви бачите щось, що виходить за рамки звичайної інформації, то радше перевіряти, ще раз перевіряти саме з офіційних джерел. Бо росіяни створили там, ми писали понад 300 сайтів, які дуже схожі на звичайні сайти відомих інформаційних агенцій, але вони там відрізняються на одну букву, і туди вони дублюють майже все те, що на цих сайтах виходить. А потім якийсь момент саме там з'являється. Пане Андрію, ви щойно випередили якраз запитання Олексія. Він хотів вас про ці багатошарові і ПСО запитати. Дякуємо, що ви пояснили. Якщо дозволиш, Олексію, запитання від мене тоді. Враховуючи трагедію, яка сталася, і той теракт, який вчинили росіяни на Каховський ГЕС, і те, що вони продовжують розповідати про цю трагедію, вчинену їхніми руками, що вони тут, які вони тут і ПСО, фейки, що вони виливають у вуха і очі глядачеві? Не лише російському, але, напевно, почасти українському, бо багато хто ходить і зазирає на, зокрема, ті самі телеграм-канали російські. І що вони, до чого вони вдаються? Який бруд і яку неправду розповідають про саме трагедію цю на Херсонщині? Вони брешуть абсолютно в усьому, намагаючись перекласти провину за оцей екоцид на Україну. Бо те, що ми бачимо, навряд чи вони очікували саме таких наслідків. Тобто, як завжди, в них хотіли полякати, але на рівні виконавців щось пішло не так. І сьогодні ми маємо говорити про катастрофу на півдні України, бо вони розповсюджують дезінформацію про український світ. Підрив Каховської ГЕС – це терористичний акт, який треба порівнювати із ядерним вибухом. І не можна дати росіянам створити інформаційний шум під їх улюбленою історію, не все так однозначно, вони мають бути притягнуті до відповідальності за те, що вони наробили. З нашого боку, як і всі ці півтора роки повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, ми маємо говорити про світлини з наслідками цього злочину. Вони говорять краще всі ліпсо росіян, які вони намагались робити півтора роки тому в Бучі. І ми розуміємо, що правдою будуть всі їх ІПСО просто знищені і задушені. Пане Андрію, в нас залишається буквально хвилинка, вибачте. Я просто вимушений поставити це питання, воно достатньо важливе. Ми розуміємо, що психологічні операції та інформаційні також, вони націлені з російського боку не лише на українців, а й на наших союзників за кордоном, зокрема в Європі, в Сполучених Штатах. Можете назвати основні такі от тези, які намагаються просувати? І саме от не пропаганда навіть, а от саме з інформаційних операцій, чим займаються, можливо, навіть спецслужби. Дякую. Прошу уточнити, в якому саме питанні? Які основні тези, які основні психологічні чи інформаційні операції проводять російські спецслужби для впливу на наших західних союзників? Там кілька напрямків. По підтримці України, я маю на увазі, так.
я зрозумів. Кілька напрямків основних, які не змінюються. Це величезна операція, яка називається «Чорна діра». І Центр про неї писав дуже докладно, що Україна – це чорна діра, і Зеленський – чорна діра для європейських грошей. Друга величезна спецоперація – це розхитування внутрішнього конфлікту, що ми за різними напрямками… Так, зрозуміло. Давайте третю, бо дуже обмежені в часі. Так, що ще? Розкрадання допомоги партнерів, зброї. Це, в принципі, найголовніше, про те, що досить допомагати Україні. Я зрозумів. Так війна не скінчиться ніколи. І регулярно ми відстежуємо близько 400 сервоекспертів, які підіграють росіянам. І, в принципі, слово в слово транслюють. Зрозуміли. Зрозуміло. Дякуємо, пане Андрію, що допомагали розбиратися у такій надскладній темі. Друзі, довіряємо лише офіційним джерелам інформації, перевіряємо все, особливо те, що стосується бойових дій, це надзвичайно важливо. Андрій Шаповалов, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, долучався до нашого ефіру. А ми вам вдячні за довіру, бо тут не фейки, тут правда, і ми за неї боремося. Дякуємо, що в цю годину були з нами. А з вами були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру.